Сьогодні зведення мостопереходу ХБК «Таврійський», який жителі міста чекали 40 років, виконується за програмою президента «Велике будівництво». Реалізується проєкт генпідрядною компанією ПрАТ «Укратоменергобуд». Голова правління компанії розповів, як відбувається робочий процес та які вже є результати. Друга частина, яка зараз будується, це буде заїзд на шляхопровід з Береславського шосе з боку Каховки і сполучати, виходить, мікрорайон Таврійський. Роботи проводяться в дві зміни, це 16 годин, тобто з 8 ранку і до часу, до 2 ночі. У зв'язку з тим, що вночі влажність велика, слизько, хлопці працюють на висоті, там проводиться монтаж карнизних блоків. Там, де монтаж опалубки, там стіна монтується. Які роботи проводяться? По лівому з'їзду на сьогоднішній день виконані всі роботи з моноліту. Тобто це виконані роботи з влаштування паль, фундаментів, розтворки та колони та ригеля на них. А скільки працівників одночасно на зміні працюють на майданчику? Близько 60 на даний час. На даний час просто не потрібно більше. У 2012 році заклали пам'ятну капсулу про початок історичного будівництва. На сьогоднішній день на мостопереході вирує життя, а рух транспорту вже дозволений по першій частині мосту. Урочисте відкриття якого відбулося 24 серпня на день 30-річчя Незалежності України. Ми намагаємось робити все планово, деякі етапи навіть виконуються з опереженням графіка. За 2,5 місяці зроблено повністю цю сторону ліву. Ви бачили в серпні на відкриття, що тут з лівої сторони не було нічого, було просто котлован, ґрунт. На даний час під цими плитами виконані, де стоять пілони, під ними виконані розтворки, зверху пілони виконані, виконані ригеля. І це повністю 6 опор з цієї сторони і з тієї сторони. Також там виконується зараз підпірна стінка і далі виконується розтворк на з'їзді який. Фахівці у своїй роботі використовують новітні технології, завдяки яким Херсонщина цього року потрапила до Книги рекордів України. Адже при будівництві вперше в нашій країні була використана технологія постнатягу, за якою виготовлена 100-метрова плита мосту. Якщо рахувати будівництво повністю з 16-го року, то вкладено десь більше 700 мільйонів гривень. Ми бачимо перед очами першу чергу цього проєкту. Взагалі їх є три черги, але візуально бачимо зараз першу половину побудовано правий проїзд першої черги та будується лівий проїзд першої черги. Зараз побудовано десь 75% лівого проїзду. Ми плануємо завершити ці роботи квітень-травень 2022 року. Мостоперехід – важливий та довгоочікуваний об'єкт в місті, на який херсонці чекають вже майже півстоліття. Адже шляхопровід допоможе налагодити трафік на Береславському шосе, розвантажити та спростити рух автомобілів між районами ХБК та Таврійським.